Сьогоднішня наша публічна дискусія має назву «Культура. Привід для конфліктів». Питання культури ми включаємо і мову, традиції, релігію кожного з нас. Тобто такі питання, які, найперше, стосуються персональної людини і, на перший погляд, суб'єктивні, з іншого боку, на них дуже добре можна спекулювати, що, в принципі, відбувається як на міжнародній арені, так і всередині країни між окремими регіонами. Кожне покоління надає своє прочитання отих того свого національного коріння, так, своєї ідентифікації національної, своє бачення, щось до цього додає, що вже було від батьків і дідів. Я так думаю, так, щось доповнює чимось те, що вже було, збагачує. Може, і десь і щось і втрачає, напевно, ну, не без цього таке життя. Міжнаціональні конфлікти в світі через культури. І це конфлікт європейської християнської цивілізації, євроатлантичної, з жовтою мусульманською. Всі виробничі потужності знаходяться в Європі, Північній Америці, а всі світові запаси енергетичних носіїв знаходяться в ісламському світі, там, де Близький Схід. Вони бідні, а щоб добути нафту і продати, треба очищати. Це, що в нас називається нафтопереробний завод. Треба збудувати завод, тому треба систему освіти, початкової, середньої, середньоспеціальної, вищої, транспорту. Приїжджають оцей масив, маса спеціалістів з Європи, вони з собою привозять спосіб життя європейський. Як протистояти ворожій для них незрозумілій євроатлантичній цивілізації? Можна тільки два шляхи. Робити контркультуру, такі самі кучу телебачення, кінематограф, радіо, ЗМІ. Але для цього треба знову кучу грошей, тобто ресурси матеріальні, людські, інформаційні. Гроші треба, їх за рік не виростиш. І другий метод – боротися з ним озброєно. Збройно також важко, все те саме, а зброя бідних – це тероризм. Проблема глобальна номер один – це не тероризм, а це якраз конфлікт культур, зокрема, тих, що я назвав.